друзі! Сьогодні ми з вами перевіряємо наші засніжені ялинки. А саме ялиночку Престиж, ялиночку Еліт і ялиночка Роял. Ялиночки повністю литі, напилені натуральною бавовною, відрізняються вони тільки формою і будовою гілки. У ялинки Престиж гілочки мають по 5 відростків, у неї коротка і пряма хвоя. І це надає ялинці такого класичного натурального вигляду. У ялинки Еліт гілочки мають по 7 відросточків, у неї також коротка і пряма хвоя. І її гілочки формують ось такі суцвіття. Це надає ялиночці додаткової пишності та натурального вигляду. У ялинки Роял гілочки мають по 5 відросточків, але у неї довга та хвиляста хвоя. Це надає ялиночці додаткової пухнастості